вимогою звільнити українських моряків. Призначено публічні слухання в Гаазькому трибуналі. Справа рук і діло, чому спецслужби Шрі-Ланки не змогли запобігти низці терактів. Паски і писанки на передову. Волонтери готують великодні гостинці для військових. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. Попередньої доби ворог 9 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Один український військовий загинув, ще один поранений. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували поблизу Мар'їнки та Гранітного. І з ручних протитанкових гранатометів неподалік Пісків, а з мінометів біля Гнутового. На деяких ділянках працювали ворожі снайпери. Об'єднані сили контролюють противника на лінії зіткнення, повідомляють у штабі. За даними розвідки, минулої доби знищено 4 окупантів. На позиціях армійців поблизу окупованої Горлівки побувала Ірина Баглай. Селище Зайцеве вже 5 років як розділене лінією фронту на 2 частини. На ситуацію тут не вплинули ані оголошені режими тиші, ані вибори. Загострення ми не бачимо, але стріляють постійно, як і до виборів, так же само і після. І якщо наші оборонці давно вже стоять попереду підконтрольної частини селища, в полі, то окупанти розташувалися поміж будинками. І між хатами, і під хатами. Спостерігаємо їхню вулицю, там, де вони ходять. Чи є вони, чи немає. Постійно за ними ведемо спостереження. Саме таке розташування вогневих точок ворога ускладнює бійцям можливість придушити вогонь. Вони їздять по їхніх дорогах, вони стріляють, буває, з їхніх будинків. Ну, не знаю, як з будинків, але з їхніх, з їхнього напрямку, скажімо так. У бік бійців полку «Азов» летять і кулі, і гранати, і міни. Щоправда, артилерія бойовиків, визнають військові, працює нечасто. Саме Зайцеве під Горлівкою вже не один рік улюблена ділянка снайперів-найманців. Коли будують позиції, коли хлопці виглядають подивитися вночі, працюють з тепловізорами. Тобто потрібно бути дуже акуратним для того, щоб не попасти. Реакція ворожого снайпера на рух миттєва. Як тільки ти висовуєшся, він може зразу зробити постріл, він спостерігає постійно за позицією. Гастролерів-стрільців видають і характер вогню, і зброя. Працюють професіонали, які самі по собі одиночка заїжджають потренуватись просто на хлопцях. Добре зведені бійцями полку «Азов» укріплення надійно захищають їх від пострілів снайперів та гранатометників. А от на відкритих ділянках на них може чатувати небезпека з неба. Багато хто коректує вогонь зі безпілотників. Тут були безпілотники, які скидали вибухові пристрої. Також по наших сусідніх позиціях. Ударні безпілотники, так? Ну, або ударні, або це в когось досить прямі руки, він міг таке зробити. А як, що кидали саме? Саморобні вибухові пристрої. Тобто це маленьке щось подібне на гранату. А от наближатися до позиції азовців бойовики не наважуються. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Трибунал у Гаазі призначив дату засідання щодо полонених моряків. Публічні слухання в Міжнародному трибуналі з морського права, куди Україна звернулась із запитом вжити заходів щодо Росії для звільнення бранців, відбудуться 10-11 травня. Про це повідомила заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Як відомо, напередодні в Гаазі відбулися консультації між Україною та Росією. За підсумками зустрічі Зеркаль зазначила, що Москва, цитую, кардинально змінила тон розмови, перейшла від хамства до цивілізованого діалогу, притаманного дипломатії. Кінець цитати. Перший середній розвідувальний корабель ВМС Збройних сил України спустили на воду. Напередодні урочисту церемонію провели на столичному заводі «Кузня» на Рибальському. Корабель спорудили на замовлення Міністерства оборони. Це продовження розвитку суднобудівництва в рамках Державної цільової оборонної програми на період до 2020 року. Її розробили для укріплення морських кордонів України. Якщо взяти історію незалежності України, ну, небагато було таких подій, коли ми спускали на воду потужні броньовані катери, десантні катери, коли ми спускали на воду те, що ми робимо сьогодні, середній розвідувальний корабель, якого, в принципі, аналога немає в Україні по оснащенні, по можливостям виконувати задачі. Це прорив. І це перемога. Перемога кожного, хто працює на цьому заводі. Це перемога військово-морських сил, які отримують цей корабель
добового складу. Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів. За результатами виборів у другому турі перемогу здобув Володимир Зеленський. Його підтримали 73% виборців. У чинного президента Петра Порошенка 24%. Понад 2% бюлетенів визнали недійсними. Остаточний результат ЦВК має оголосити, коли отримає протоколи з мокрими печатками від усіх округів. У розтраті 22 мільйонів гривень, призначених на реабілітацію українських військових, підозрюють колишнього керівника Держслужби у справах ветеранів АТО. За даними Державного бюро розслідувань, він вказував недостовірні дані щодо кількості учасників бойових дій на Сході, яким нібито надавали допомогу. Екс-очільнику Держслужби вже повідомили про підозру. Тепер вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Державне бюро розслідувань навідалося з обшуками до своїх колег із НАБУ. Детективи в бюро підозрюють у можливій причетності до корупції в «Укроборонпромі». Через те, що розслідування в НАБУ затягнули на понад 2 роки, Печерський райсуд Києва дозволив провести трус. Слідчі ДБР вилучили документи, які стосуються справ щодо розкрадань в оборонній сфері. В рамках кримінального провадження щодо можливої причетності службових осіб правоохоронних органів до корупції в оборонній сфері. Це провадження, як відомо, було відкрите ще в березні за матеріалами журналістського розслідування «Бігос.Інфо». Зокрема, ДБР розслідує можливі зловживання службових осіб Національного антикорупційного бюро України під час розслідування ними кримінального провадження за фактом привласнення майна в особливо великому розмірі. Мова йде про суми, які вимірюються сотнями мільйонами гривень. «Нафтогаз» знизить тарифи на блакитне паливо для населення з 1 травня. Про це на засіданні уряду сьогодні повідомив Володимир Гройсман. За його словами, йдеться про зменшення ціни приблизно на 300 гривень за 1000 кубів. Крім того, напередодні прем'єр-міністр запропонував відмовитися від імпорту російських нафтопродуктів. Кабмін вже домовляється про постачання відповідників з інших країн. Також Гройсман зазначив, що на ремонт українських доріг цьогоріч виділено рекордних 56 мільярдів гривень. За роботами на трасі Київ-Одеса спостерігали наші кореспонденти. Траса Київ-Одеса. Тут завжди нескінчений потік машин і шалене навантаження на покриття. Автобан уже давно вкрився латками. Капітального ремонту майже не було. Сергій у розпачі. Каже, вже й забув, коли комфортно їздив трасою міжнародного значення. Це робили автобан коли-то, а вийшло не автобан, а автобум. Дороги немає взагалі. Кругом латки, латки. Так, наляпали і все. Та з минулого року дорогу все-таки почали ремонтувати. Щойно потеплішало на вулиці, шляховики знову взялися до роботи. Зруйноване покриття повністю знімають, натомість кладуть нове. Це середній поточний ремонт ділянки траси на межі Черкаської і Київської областей. Такі ж роботи ведуться на автобані та в межах Вінницької області. Майстер з укладання асфальту Роман запевняє, нове покриття прослужить щонайменше 10 років. Але за умови, що перевантажені машини не їздитимуть. Таких не повинно бути, фури повинні на весах не пропускати і контролювати. Воно ж просяде, почнуться колії і почнуться ями. Проінспектувати ремонт на трасу приїхав прем'єр-міністр. Керівник Черкаської обласної служби автодоріг доповів Володимиру Гройсману, що найближчим часом планують відремонтувати 10 кілометрів покриття. Загалом до 2022 року уряд планує з'єднати всі обласні центри країни якісними шляхопроводами. Йдеться не про ямкові ремонти. От ми були зараз в Київській області. Переходимо вже на середній поточний ремонт великими картами, правильними вирубками. Там може бути і гарантія, і буде стояти. Завдання – збільшувати капітальний ремонт реконструкції будівництва, зменшувати ямковий ремонт. Фактично зараз цей процес вже пішов. Наступного року держава планує профінансувати подальший ремонт траси Київ-Одеса на 2,5 мільярди гривень. Ці кошти залучать не тільки з дорожнього фонду, а й з міжнародних фінансових організацій. Ольга Теребинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Сполучені Штати перекинули до Європи свої розвідувальні літаки. Два стратегічні U2S здатні виконувати завдання на висоті понад 20 кілометрів. Провели посадку на авіабазі «Ферфорд» у Британії. Офіційно про мету передислокації авіасуден такого типу не повідомляють. Минулого місяця на британську базу перекинули одразу 6 американських стратегічних бомбардувальників Б-52.
Вони здійснили серію польотів поблизу російського кордону в Балтійському регіоні, а також взяли участь в маневрах на полігонах Польщі та країн Балтії. Туреччина не буде відмовлятися від придбання російських систем протиракетної оборони С-400. Про це заявив глава МЗС країни Мевлют Чавушоглу. Водночас він додав, що це не зашкодить системам безпеки НАТО, країною-членом якої є Туреччина. Раніше в Альянсі зазначали, присутність російських С-400 може зробити вразливим оборонні системи НАТО. Йдеться, зокрема, і про винищувачі невидимки F-35 останнього покоління. Президент Шрі-Ланки вирішив звільнити керівників усіх спецслужб країни через те, що вони не змогли запобігти низці терактів, попри те, що мали попередню інформацію про заплановані атаки. Тим часом кількість загиблих вже зросла до 359. Відповідальність за вибухи на католицький Великдень узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Під ранку неділі вся країна живе, немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці – новий вибух біля храму Святого Антонія. Поліція продовжує знаходити та знешкоджувати все нові й нові детонатори. Жителі острова досі не можуть оговтатися від наслідків трагедії. Я пішов до церкви зі своєю дочкою та дружиною. Під час завершення богослужіння я вирішив вийти з храму. Через 5 хвилин пролунав вибух. Я одразу побіг до церкви і побачив своїх дружину та доньку на підлозі, мертвих. Вибачте, більше я нічого не розповідатиму. Відповідальність за теракти взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Раніше поліція Шрі-Ланки звинувачувала в скоєному місцевих релігійних екстремістів, які вирішили помститися за напади на мусульманські мечеті в Новій Зеландії. Однак не виключала, що не обійшлося без допомоги міжнародної терористичної мережі. Служба безпеки продовжує розслідування зовнішнього втручання, а деякі докази вказують на зв'язок смертників з «Ісламською державою». Ми встановили, що деякі з терористів повернулися до Шрі-Ланки після поїздки за кордон. Можливо, це було щось більше, ніж просто подорож. Цей варіант ми також розглядаємо та закликаємо інші країни надати нам допомогу та розпочати власне розслідування. Їхні громадяни також постраждали внаслідок цих вибухів. Іноземні дипломати вже почали пропонувати Шрі-Ланці свою допомогу. Співчуття висловлюють лідери країн з усього світу – Сполучених Штатів, Франції, Японії, ЄС. Франція висловлює солідарність владі Шрі-Ланки. Ми готові надати будь-яку допомогу. Співчуваємо рідним і близьким загиблих з усіх країн і народу Шрі-Ланки, який заплатив високу ціну за сам факт існування тероризму і релігійної ненависті. Найтрагічніше, що про підготовку терактів було відомо ще за 2 тижні. Застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько $6 тисяч компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Оксана Гашева, Анна Філь, телеканал «Інтер». У Дамаску презентували частково відтворену копію вівтаря давнього храму, знищеного в Пальмірі бойовиками ІДІЛу. Публіці показали репліку склепіння над вівтарем. Його відтворили італійські фахівці на основі 3D-зображень. Бойовики ІДІЛу захопили Пальміру в травні 2015-го. Храм Баала, який простояв 2 тисячоліття, висадили в повітря у жовтні того ж року. Наша робота – це передусім емоційна відповідь на знищення бойовиками давнього храму. Також, з погляду науки, ми хотіли відновити втрачене. Місто з іменем Трампа з'явиться на голландських висотах. Таку обіцянку дав прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньянгу. Невдовзі він видасть розпорядження про зведення нового поселення на спірних територіях. Я нагадаю, США підтримують Ізраїль у суперечці за голландські висоти, які міжнародна спільнота вважає сирійськими. Наприкінці березня Вашингтон визнав суверенітет Ізраїлю над ними. На знак подяки нове місто назвуть іменем американського президента. Кім Чен Ын приїхав до Владивостока на бронепоїзді. Це перший візит північно-корейського лідера до Російської Федерації. Через його прибуття у Владивостоку змінили схему руху приміських електричок. А в районі острова, де завтра відбудеться зустріч Кім Чен Ына та Путіна, перекрили доступ для морських суден. Головна тема зустрічі – ядерне роззброєння на Корейському півострові.
На Марсі вперше зафіксували землетрус. Поштовхи виявив французький сейсмометр, який направили на червону планету в грудні. За словами науковців, апарат надчутливий, мовляв, на Землі виявити настільки слабкі коливання було б неможливо. Отриманий сигнал схожий на ті, що у 20 столітті зафіксували на поверхні Місяця під час місії космічних кораблів «Аполлон». Зберегти Мадагаскар для лемурів. Таку мету поставили активісти, що цілими підрозділами прочісують ліси острова. Що загрожує цим миролюбним тваринам, дивіться далі. Мадагаскар – єдиний острів у світі, де лемури живуть у дикій природі. Однак такі веселі вечірки вони влаштовують тут хіба що в мультиках. Реальність така, що зміна довкілля на тропічному острові загрожує існуванню цього виду. Йдеться насамперед про вирубування лісів і браконьєрство. Завадити цьому намагаються активісти. У лісах на сході країни спеціальний загін шукає та знищує хижки нелегальних лісорубів. У цьому таборі мешкає близько сотні жінок, дітей та чорних лісорубів. Треба зруйнувати всі їхні халабуди, щоб вони сюди більше не повернулися. Нелегальні лісоруби не лише знищують природне для лемурів середовище існування, а й полюють на цих тварин заради поживи. Вони вирубують усі дерева, лишивши одне посередині. Лемурам нікуди подітися, тож вони видираються на цей стовбур. Тоді контрабандисти струшують дерево, лемур падає і його хапають. Ще одна проблема – браконьєри випалюють ліс, щоб продати. У Стефана де Кампа в цьому регіоні свій готель. Це він спонсорує групи активістів, які борються з браконьєрством і незаконним вирубуванням лісів. Браконьєри приходять і клинками знімають кору зі стовбурів по всій довжині. Так вони очищають деревину. Погляньте на цей стовбур. Це ебенове дерево. Його закуповують люди з міста Таматаве. Дають нелегальним лісорубам по 1000 аріарі за одне. Ебенове дерево чи ні, ціна однакова. Ебенові дерева – рідкість у природі. 2008 року їх заборонили вирубувати та обробляти. Колись їхній продаж був ласим і легальним способом заробітку. Тоді ми не знали, якої шкоди завдаємо. Ми заробляли по 18 тисяч аріарі. Це 4,5 євро за день. На ці гроші можна було купити 40 кілограмів рису. На Мадагаскарі мінімальна зарплата – 45 євро на місяць. Тому швидка готівка за незаконне вирубування приваблює місцевих. Однак природі такий заробіток обходиться значно дорожче. За останні 60 років лісів на Мадагаскарі поменшало вдвічі. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Марафон із вугільними мішками днями відбувся в англійському містечку Гауторп. Традиційно учасники біжать з ношою кілометр під гору. Чоловіки закидають на плечі по 50 кілограмів вугілля, жінки – по 20. Переможець здолав дистанцію за 4,5 хвилини. Це на 20 секунд більше за рекордний час. За легендою, традиція бігати з мішками виникла із суперечки між двома місцевими понад півстоліття тому. Це жахливо, просто неможливо дочекатися фінішу. Але коли долаєш останній підйом і чуєш, як люди вигукують твоє ім'я, отримуєш додатковий заряд енергії, і ось ти нарешті прибіг. А тоді вже можна кухоль пива. Ютуб відзначив свою рідну річницю. 14 років тому на популярній нині сервіс завантажили перше відео. Ролик під назвою «Я в зоопарку» виклав один із засновників платформи Джавед Карим. На ньому хлопець розповідає про слонів. Відео триває менш як 20 секунд. За 14 років його подивилося майже 70 мільйонів разів. І поставили 1 800 000 лайків. Кияни готують великодні гостинці для військових, які зараз воюють на Донбасі. Волонтери та родичі Героїв Небесної Сотні напекли пасок і розмалювали писанки, щоб згодом відправити їх на схід. Моя колега Катерина Сривкова теж приєдналася до творчого процесу. Вим'я Отця і Сина, Святого Духа. Така велика Пасха збирає довкола себе небайдужих уже третій рік поспіль. До вимішування тіста долучається кожен. Тут жодного новаторства, готують за стародавнім традиційним рецептом, докладаючи досвід власних родин. І усе з думками про захисників України. Це маленька крапелька така, просто сказати, ми пам'ятаємо, ми з вами. Було так весело, бабця просила, щоб ми не шуміли, що коли тісто стоїть, має бути тихо, має бути спокійно, сваритися не можна, бо Пасха не випечеться, не виросте.
Хоча в народі й кажуть, що тісто любить тишу, авторка проекту запевняє, це не єдина умова для того, щоб Пасха підійшла. Ще жодного разу нас не було, щоб нас Пасхи не піднялися. Подивіться, скільки любові, захоплень і скільки тепла. І не можна забути тих, кому я зобов'язана своїм столом на Великдень. Наталія розписує писанки вже понад 25 років. Каже, кожна риска на великодньому яйці – це традиційний символ із глибинним змістом. Найчастіше писанка вирішує, якою вона буде. Робилися хрестоподібні символи, які були присвячені смерті та воскресінню Ісуса Христа. Зазвичай пасхальна писанка була світлих відтінків, жовтих, червоних. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Уже третій рік поспіль на Великдень вшановує його пам'ять та пам'ять інших героїв саме у такий спосіб. Ми вкладаємо в душу яйце. Це як частинка сонця, тому що сонечко вкладено всередину яєчка. Світло, яке нам осяває шляху в майбутнє. Засвітили наші хлопці, і воно нам має сяяти. Частину пасок передадуть до святкового столу нашим захисникам на фронт. А вже у п'ятницю волонтери та родичі героїв зберуться на алеї Небесної Сотні, щоб прикрасити її писанками та вшанувати пам'ять загиблих запашною Паскою. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. До Великодня вже готуються в Україні. Завбачливі господині почали закуповувати продукти для святкового кошика. У скільки вони обійдуться цьогоріч, дізнавалися мої колеги. У середмісті Івано-Франківська великодній ярмарок. Писанки, рушники, свічки, прикраси та кошики. Від традиційних з лози до новинок сезону із сіна. Ціни стартують від 80 гривень. Наші кошики привезні. Кошики дуже гарні, обирають наші умільці, у нас є дизайн-студія. Вони всі обирають кошики, відповідно, ну так, більш барвінково, з трояндочками, були подібні до природних кольорів. У Василя Думи кошики власного виробництва з натуральної лози. Ціни, порівняно з торішніми, зросли на 50 гривень. Ціни у нас доступні від 100 гривень, від 100 гривень, такі 150, 250. В цьому році найпопулярніші такі білі кошики, це акрилова краска, вже їх красимо так. Від різноманіття товару очі розбігаються, кажуть покупці. Проте визнають, при виборі все ж орієнтуватимуться саме на ціну. Щоб гарний був і вмістимий, ну і, звичайно, аби ціна була відповідна, так чи ні? А які б розпис подобали? Яка ціна? Для вас нормально? Для мене 250. Це нормально? Для вас? Ну так, трошки, ну а що робити? А от вартість рушничків та елементів декору вже кілька років незмінна. 30, 40, 40, 60, 120, 60. Так, тому 5 років назад. Ціна одинакова. Здорожчали й продукти. Майже півсотні доведеться викласти за великодню Пасху. Піднялися ціни і на м'ясні вироби. За підрахунками фахівців, порівняно з минулим роком, вартість великоднього кошика зросла майже на 8%. Тож тепер він коштує в середньому 700 гривень. Ой, дуже багато. Десь на м'ясне піде коло 500 гривень, аби не більше. От дивлюся по цінах, десь так до 500 гривень буде. Той рік трошки було дешевше. Хоча ціни і кусаються, кажуть прикарпатці, та на святах вони економити не збираються. Тому цьогорічний великодній стіл буде не бідніший, ніж торік. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Такими були головні події на цю годину. Більше новин вже в вечірньому випуску. Я бажаю вам додати сьогодні різних барв у життя і прощаюсь з вами до завтра.